Велодень – всеукраїнська акція, яка об'єднує велосипедистів у спільному велопробізі центральними вулицями їхніх міст. Зазвичай Велодень припадає на останні вихідні травня та збирає прихильників двоколісного транспорту із метою популяризації здорового та активного способу життя та екологічної альтернативи міському транспорту. Хуст уже вчетверте долучився до акції, і кількість учасників тут невпинно зростає. Кожним роком, треба сказати, нас стає більше, більше людей пересідає на велосипеди. Якби це не є змагання, тому ми хочемо донести до людей, що треба пересідати на велосипед, неважливо, чи він там дорогий, чи він дешевий. Головне, що на ньому треба їздити. Їздити на роботу, їздити в рамках відпочинку. Якщо батьки будуть їздити діти, а діти – це наше майбутнє. Цього року Велодень зібрав на Майдані Незалежності 300 велолюбителів. Усі взяли участь у велопробізі на 12 кілометрів. Щодо маршруту, то він незмінний. Маршрут ми стартуємо завжди з центральної площі міста, буде околиця міста, потім ми виїжджаємо на об'їзну вулицю. Об'їзною вулицею їдемо декілька кілометрів, заїжджаємо знову в місто. Батьки можуть не переживати за своїх дітей, адже в нас є обов'язково машина супроводу, дає спереді і ззаду. Маршрут приблизно 17 кілометрів, навіть менше. До слова, осідлали залізних коней як дорослі, так і діти, як професіонали, так і новачки. Мені відрадно, що в Хусті є така активна молодь, яка пропагує здоровий образ життя. І я вперше долучаюся і надіюся, що зможу проїхати 10-кілометрову дистанцію разом з ними. З велосипедом я дружу, напевне, років з 5. Років з 5. Коли вперше батьки купили трьохколісний велосипед і далі, ну, з цим проходило все життя. Я і зараз маю велосипед, так що ніколи з ним не розлучався. Я на велосипеді катаюся, можна сказати, і 6 років. Я їздив від Хуста до Ізи. Мета, ну, долучити всіх до велосипедистів. Це екологічний чистий продукт, і щоб водії поважали велосипедистів. Багато буває, що ДТП трапляються. І отак хочемо долучити. Передувало веломарафону проведення цікавих конкурсів та розіграш призів. А взяли участь у них зо 30 велосипедистів. Усіх нагородили грамотами за участь, а переможців – цінними подарунками. Організатори визначили кращих, зокрема, у 4 номінаціях. А це оригінальний велосипед, наймолодший та найстаріший учасник – міс Велодень. Учасники демонстрували свою майстерність по-різному. Хтось проявляв себе у каскадерських трюках, дехто у спритності. Загалом ніхто не нудьгував.